Перемогти у боротьбі з викликами долі, подолати всі випробування мені допомогла віра, що мене чекають важливі справи, а також бажання втілити свої світлі ідеї в життя. Арабська мудрість свідчить, що є 4 речі, які не повертаються: випущена стріла, вже сказане слово, втрачена можливість та минуле життя. Перебуваючи на лікарняному ліжку, я легко потрапив у стан рефлексії і, не стримуючи себе, розповідав собі свою історію в подробицях. Ця штучна ізоляція від великого світу в Олександрівській лікарні дозволила багато про що подумати, не поспішаючи розставити червоні прапорці по периметру свого життєвого простору, де лікарняні сюжети зі смисловим кодом «Як я вижив» поєднуються з історіями з мого життя «Як я жив». Книга «Особливий світ». Бути причетним до нього – велике щастя. Щоденник – це інструмент, що дозволяє заспокоїти свою душу, посилити віру та впорядкувати емоції. Кому Бог дає, від того і вимагає. Недарма кажуть, що лікарня – це місце для переоцінки цінностей. Тому Олег Сліпцов назвав свій ковідний щоденник рефлексіями, тобто аналізом власних переживань. Все, що відбувалось з ним у реанімації, коли легені були вражені на 60%, а потім у палаті, знайшло відображення на сторінках книги. Звісно, перш за все, енергію турботи і любові надавали найрідніші, близькі люди. Дуже складна була ситуація, ми не розуміли до кінця, як вона буде розвиватися. Ніхто нам, звичайно, не міг сказати на 100%, як це буде. Тому десь так 2 тижні мінімум були дуже критичні, і ми так кожен день, як на роботу, їздили до лікарні. По-перше, приносити спеціальну їжу, яка теж була обмежена, тому що він не міг просто так сидячи їсти, він взагалі лежав на животі. І вже коли він почав відповідати на наші там смс-ки, на наші повідомлення у месенджерах, вже стало зрозуміло, що принаймні найгірше позаду, і вже це не було вже так жахливо. І ми вже могли сказати там бабусям щось більш конкретне, тому що ми їх на початку намагалися вберегти з мамою. А вот, конечно, мы все надеялись и верили, что все будет хорошо, но тем не менее было очень тревожно. И сам папа, надо ему отдать ему должное, потому что он по характеру боится. Он просто так не сдается никогда. Есть такой вот какой-то стержень внутри, характер, желание жить. Ему вообще, в принципе, очень интересно жить, потому что он у нас и пишет картины, и сочиняет музыку, и гитара, и фортепиано, и все время у нас какие-то, там, с самого детства помню, то какие-то гости, то мы какой-то фестиваль, что-то мы какую-то музыку, там папа сочинил, стихи положил, помню, мы какие-то там детские песни, не только детские, пели, что-то там разыгрывали. В общем, всегда у нас как-то было все очень живо в доме, очень интересно. Папа такой человек, который любит жизнь, и это очень важно. Олег Сліпцов згадує надлюдські зусилля по його порятунку з боку медичного персоналу лікарні,
а скільки співчуття та допомоги він отримував від інших пацієнтів, сусідів по палаті. Мы в палате были рядом, наши койки стояли рядом. И это была уже палата такая реанимации, но Олег был один из таких худших по здоровью. Он был тяжелый, скажем так, тяжелый. И я попытался, раз мы рядом были, попытался всячески ему помогать. Но я сразу обратил внимание, что это очень живой человек. Он даже и не думал о каких-то там последствиях. Мы сразу нашли общие интересы по науке, по работе, по музыке. Через некоторое время, несмотря на то, что ему так тяжело было, он мне показывает: Дмитрий, почитай. И он дает мне телефон, и я читаю, а там уже наброски вот к этой книге. Народження книги Олега Сліпцова – явище не випадкове. Недарма кажуть, що діти стають читачами на колінах своїх батьків. Мама Олега, бібліотекарка за фахом, завжди поділяла ствердження Генріха Мана, що дім без книг – як кімната без вікон. Тому їхня родинна оселя завжди була сповнена книжковими полицями. Я как библиотекарь, то, естественно, я сыну прививала любовь к книге с самого детства. И поэтому я ему много читала, пока он был маленький. И у меня даже был такой метод, я работала в центре города, а жили мы далеко. И, значит, надо было ехать 2 видами транспорта. И я всегда готовилась к этой дороге. И когда мы ехали с ним, я всегда ему что-то новое рассказывала. То есть время у нас не пропадало просто так. Он привык к тому, что к книге, к получению новых знаний. Ему все это было интересно. А потом уже он подрос, и у него там друзья появились, и он начал друзей своих снабжать этими книгами, потому что у нас в доме всегда были свои книги, и читал и он, и его товарищи. Так что это у нас была книга, это был приоритет в нашем доме. Близькі не розповідали мамі, наскільки важким був перебіг хвороби Олега, хоча вона серцем відчувала всі його страждання. Сповідь про шлях випробувань, який пройшов її син, викликала у мами дуже багато вражень. Это не первая его книга, а уже 13-я. Поэтому у него есть опыт писать книги, но первые 12 книг – это были книги, посвященные профессии. Книга очень полезная, потому что она учит человека, если ты попадаешь в беду, то ты должен уметь с нее выйти. Нельзя опускать руки, а нужно бороться за свое счастье, жить на этом свете. И что ты пришел в этот свет для того, чтобы создавать. Это испытание было колоссальное для сына, то, что он попал в такую ситуацию. И счастье, и, конечно, ему, как я говорю, слава Богу и тем врачам, которые его лечили. Но в то же время и то, что он выздоровел, это его характер, это его энергия, это его желание победить все эти неприятности и выжить, вернуться в строй. Погодьтеся, що книга – це своєрідне вікно, через яке видно душу людини. Душа Олега Сліпцова сповнена, перш за все, вдячності, святого почуття, що передала йому мама. Надо сказать, что книгу эту, «Ковидный дневник», сын мой посвятил замечательному человеку Илье Николаевичу Емцу, потому что он оказал решающее значение в том, что Олег выжил. Это его решающее было. Вот, и его руководство, его проверка, он следил за всім. Так сталося, що ковід не минув і Олега Семеновича.
І, на жаль, він був в дуже важкому стані. І я, як лікар, який допоміг йому вийти з цього важкого стану, думаю, що в нього було шанси десь 50% мінімум. Але він крепкий, і більш того, він ще написав цю книгу і присвятив багатьом людям, також і мені, які з задоволенням, я думаю, читають те, що накипіло під час цієї дуже поганої хвороби у нашого професора, академіка Сліпцова. Історія знайомства Олега Сліпцова з відомим українським кардіохірургом Іллею Ємцем пов'язана зі створенням храма на території Центра дитячої кардіохірургії у Києві, який очолює цей видатний професор. У своїй книзі Олег Сліпцов наводить світлини етапів будівництва цього кардіохраму. Это тоже юбилейная цифра, 100-я церковь на территории больницы детской кардиологии. Тут много фотографий, много чертежей, рассказывал, какая деталь, как выстраивалась. Меня, например, всегда восторгает необыкновенной красоты дверь там. Унікальність кардіохраму полягає і в його атрибутиці, і у незвичайному чотирьохсторонньому хресті, який прикрашатиме купол. Я тримаю в руках книгу, яку написав академік архітектури. Думаю, що дуже талановитий і відомий музикант. Але ще більше я думаю, що він унікальний живописець. Ми бачимо ті гобелени, які зробив академік Сліпцов. Ежедневно мы начинаем нашу работу в виде пятиминутки, когда собираются основные специалисты и оговариваются в этом зале, оговариваются самые тяжелые моменты, которые предстоят. Именно эта операция, операционный день или тяжелые пациенты в реанимации. Иногда это бывает очень тяжело, и именно эти картины очень помогают расслабиться, найти именно ту мысль позитивную, которая очень часто бывает положительным при решении каких-то наших пятиминуток. Кожний гобелен Олега Сліпцова випромінює животворну, цілющу енергію краси і гармонії. Кожний ніби втілена у кольори та відтінки мелодія. Олег зізнається, що для нього мистецтво, а особливо музика, є натхненням і одночасно своєрідними ліками. Помимо того, что он еще архитектор, он еще и музыкант, он прекрасные песни пишет. А мне особенно еще нравится, у него есть просто музыкальные композиции, бесподобные. Такая тонкая, изумительная музыка. Вот. И вот однажды ему прислали смс, и прислали в этой смс была мелодия. И когда он услыхал эту мелодию, у него поднялось желание жить. Сердце забилось чаще, дышать стало как бы легче. И вот он начал писать этот свой дневник. Доленосною стала зустріч Олега Сліпцова з Віталієм Іващенко, заслуженим працівником культури України, талановитим поетом. Нічого не буває просто так. Нічого не буває випадково. Ні зустріч, ні подія, ані слово. До того йшло, або ж це долі знак. Років 30 тому я в черговий раз виступав в одній з київських шкіл, читав дітям поезію, привчав їх до цього, як завжди залишав всі свої збірочки в бібліотеці, щоб діти могли читати. Ну, кого це зачепило? Не всіх чіпляє, то є факт. Зайдучи бібліотекою, Ірина Станіславівна Сліпцова взяла одну з книжечок, принесла додому і подарувала своєму сину Олегу. Через місяць він знайшов мене
під'їхав, я сів до нього в машину, він увімкнув, і я почув професійно зроблену пісню. Щоб голос був знайомий, начебто це був Сліпцова голос, на тексти моїх поезій. Отак все почалось. Пізніше були наші спільні виступи в будинку вчених, в палацах культури, в університетах. Було лауреатство в міжнародному пісенному конкурсі «Шлягер року» за 2005 рік. Були касети, диски з піснями. Не всім чомусь Господь дає таланти. А може Він дає, не хочуть брати? Талант – це вміння вперто працювати, не мріючи про почесті й зарплати. Хто першим був митцем? Чи не художник? Наскельна графіка є свідком тих часів. Пізніше музиканти, люди Божі, до Господа й людей спрямовували спів. Архітектура – музика у камені. Прекрасний синтез названих мистецтв. Я б не повірив, хоч би хто сказав мені, що доля із життя мене зведе, він не Да Вінчі і не Мікеланджело, а щедрий український наш талант Олег Сліпцов сьогодні з нами наживо. Художник, архітектор, музикант. По-перше, познайомились ми з ним, коли він працював над піснею про Київ, і на тому почалася наша творча дружба. Також будинок, в якому я зараз живу, з великою радістю і задоволенням, це його робота. Він зробив проєкт, і він знаний не лише в Україні, а в багатьох містах світу. Коли проїжджаєш повз і його збудовані церкви, відразу пізнаєш руку майстра. Всі концерти, які він робив, я слухав. Це, по-перше, дуже ставлення професійне. Це живий оркестр, партитури. І він дуже ставиться прискіпливо до того, що він робить. Адже він не лише музикант, і художник, і архітектор, але й науковець, який виховує майбутніх архітекторів. На сторінках щоденника Олег Сліпцов висловлює щиру подяку своєму кумірові, наставнику, архітектору і містобудівникові, академіку Миколі Дьоміну, який став одним з перших читачів книги. Я считаю, что эта книжка, она приобретает общественное такое значение, то есть это не просто дневник для себя, дневник жизни для близких людей. Она имеет важное общественное значение. Почему? Потому что она вскрывает целый ряд, значит, вот таких глубинных каких-то свойств человека. То есть это прозрение какое-то. Потому что суета, которой мы везде вот это вот окружены, куда ни ткнись, это все время ты в каких-то процессах каких-то и в суете. И остановиться, подумать нет. А вот человек, Господь послал ему это самое такое испытание, и как результат это какие-то размышления, вот эта вот рефлексия. И он увидел себя среди других, и других тоже внутри себя. Книга Олега Сліпцова стала своєрідним відображенням нового етапу його творчого життя і звершень. Олег Сліпцов дуже і дуже творча людина. І його проекти завжди кольорові, яскраві, складні. І ось коли у нас в редакції виникло завдання зробити книжку про таку нетривіальну тему – ковідний щоденник, рефлексія, виявилось, що Олег хоче отримати нетривіальну, несподівану структуру. На правій сторінці йде текст наративний, але на лівій сторінці
паралельно мали б бути розміщені телефонограми, повідомлення СМС, а також QR-код. І ось все це тут мало бути скомпоновано. Це дуже була така піонерна, нетривіальна задача, і ми з нею справилися. Ми зробили причудову книжку. Вона є портретом пана Сліпцова. СМС-повідомлення Олег надсилав з лікарні близьким людям, і вони відгукувались, підтримуючи його емоційно і морально. Когда с человеком происходит что-то сложное, серьезное с его телом, дух начинает работать сильнее. Он хочет излить эту тяжесть куда-то. И дневник становится вот именно этим источником, может быть, или же полем, куда эта тяжесть выбрасывается. 7 апреля он мне выслал смс-ку настолько серьезную, сложную. И я поняла, что человек уже вышел из той тяжелой минуты, которая там где-то за гранью. Я его поздравила с этим. И мы стали переписываться, не так часто, конечно, смс-ками. И в этих смс-ках мне хотелось вложить какую-то часть своей души, чтобы было ему немножко легче. Олег спілкувався з лікарняної палати із друзями дитинства. Олега Семеновича знаю давно, со школы, с 6 класса. Я прочел эту книгу залпом, быстро, она мне очень понравилась. Много из этой книги я, конечно, знал словами, но и много узнал интересного и нового об Олеге Семеновиче. И хочу сказать в первую очередь, человек поборол страшную болезнь, и он выкарабкался. И все это время не лежал пластом, хоть было и такое время, но как только он смог дотянуться до телефона, он начал писать эту книгу. Книга великолепная, жду продовження. Його кипуча енергія виливалася в нові проекти. Він писав музику, писав картини, ткав гобелени, збирав великі аудиторії в найкращих залах України. При цьому завжди залишався дуже турботливим сином. Таким сином, якому може позаздрити кожна мама. На жаль, ця книга з'явилася на світ через біду, через хворобу, страшну хворобу, через страждання. І ця книга є сповіддю життя Олега. І сім'я і родина страшенно переживали за нього. Ми молилися. І вірили і знали, що все буде добре, що буде продовжуватись життя, що будуть нові скажені проекти Олега, що будуть нові картини, нові гобелени, буде нова музыка. Он взращивает свой литературный талант, потому что его последняя книга «Ковидный дневник» читается очень легко и очень интересно. Казалось бы, что человека подвигло к написанию этой книги, совершенно не радостные события, но она читается с юмором легко. Поэтому я рада и желаю ему сил, здоровья и возможности продолжать начатое, развивать это все. И на благо себе, родным, стране. Потому что я думаю, что это человек, который дорос до своей миссии. Вот пусть эта миссия будет выполняться. Нести культуру, нести свет. У лікарні Олег часто вдивлявся у власний портрет, написаний відомим митцем, народним художником України Михайлом Гуйдою. Так відбувався діалог із самим собою. Деякі колеги Олега Сліпцова теж пройшли випробування ковідом. Я попал в Александровскую больницу с ковидом. Я изнутри увидел весь этот и внутренний процесс в этой больнице. С другой стороны, я увидел реакцию людей на происходящую ситуацию, связанную с ковидом. Мы в общении заговорили о том, что было бы хорошо
излагая вот ту ситуацию и оценивая ту ситуацию, в которой и я, и он оказались, как-то вспомнить тех, кто рядом с нами шел по жизни. В этой книге написал очень много теплых вещей о тех людях, которые его сопровождали по жизни. Он сделал какие-то определенные оценки. Сделал оценки и в отношении этих людей, и в отношении самого себя. Сделал определенные выводы. Но ведь самое главное, что у него получилось творение оптимистичное. Творение, которое говорит о том, что любые сложности в жизни можно обязательно победить, если ты к этому стремишься. Книга получилась очень интересная, по содержанию очень емкая, и просто удивительно, что человек, болеющий, мог справиться с такой сложной задачей. Книжка еще интересна тем, что она как бы затрагивает или раскрывает многие стороны жизни Олега Семеновича Слепцова. Сейчас мы хвастаемся тем, что Украина – это единая страна, это объединение всех. Мы чувствуем близость какую-то. Точно так же и в этой книге получилось, что многие люди, связавшись с этой книгой, советами, какими-то там предложениями и так далее, все это объединяло. И получилось так, что книга действительно очень емкая по содержанию, построена хорошо. И чувствуется, что все-таки архитектоника, будем говорить так, этой книги связана с профессией автора. Автор затронул такие вопросы, которые, казалось бы, не надо, даже можно было обойти. Но вместе с тем он пытался их решить. И решить с учетом как бы не то что красоты, но эстетически подойти к этому делу, чтобы было все-таки приятно подержать в руках эту книгу, посмотреть, вот, раскрыть ее содержание, хотя содержание очень глубокое. И я считаю, что она будет полезна не только тем, кто прочитает, а будет полезна тем людям, которые занимались лечением, обслуживанием Олега Семеновича, когда он лежал. Это для них будет тоже как своего рода, как наставление, что ли, как первый какой-то учебник в этом плане, как надо общаться, как надо поступить, что надо помочь там и так далее. Книга действительно еще написана прекрасным языком. Чувствуется, что автор не первую книгу создал уже в таком плане. Уже натренированный, хорошо поставленная речь, чувствуется богатство речи. Все это нашло отражение в этой книге. Я прошел это тяжело, но это не самое главное. Сила духа, которая присутствует в Олеге, она ему дала возможность выжить. Я думаю, у меня то же самое произошло. С Олегом Семеновичем я пересекся несколько раз в главархитектуре, по нашим архитектурным делам я его знал. И я ему благодарен. Благодаря ему я сейчас не существую, я живу полноценной жизнью. Я пытаюсь передать свои знания детям. Вот. Я получаю от этого энергию, энергетику от ребяток, которые заинтересованы в этом. Когда я вижу глаза, которые горят в получении знаний, стать архітектором, для мене це вище удовольствие. Багато друзів, які отримали у подарунок щоденник, не очікували, що книга міститиме стільки оптимізму. Я, честно говоря, ожидал, что книга будет иметь, слегка такой, может быть, не болезненный оттенок, а, вроде как пожаловаться о чем-то, о жизни, о судьбе. Но когда я прочитал книгу, я понял, что книга очень теплая, и она заряжает читателя положительными мыслями, положительными и верой в то, что все плохое пройдет. Прочитав его книгу «Ковидный дневник» и немного зная
о его планах в новой должности президента архитектурной академии наук, я могу сказать одно, что все великие его свершения еще впереди. Трудолюбие и, как говорится, полная отдача тому делу, которое он занимается, наверное, сконцентрировано в его словах, которые он говорит. Я не люблю уговаривать себя, я люблю заставлять себя. И вот это, как говорится, дар самодисциплины, дар умения зажечь людей для того, чтобы реализовать конкретное дело и для себя, и для людей, является, на мой взгляд, большим добавлением к его природным данным всего всеобъемлющего, всего многопланового таланта. Всесторонняя одаренность, плюс коллектив, которым он успешно возглавляет много лет, создала и которая существует и действует научная школа Олега Семеновича Слепцова. Школа, которая дарит людям, народу Украины прекрасное сооружение, прекрасную музыку. И не могу не сказать о гобелене. Даже в этом, казалось бы, довольно простом деле Олег Семенович достиг совершенства, несмотря на то, что этому ремеслу минимум тысячелетия. Если взять книжку Олега Семеновича Слепцова, положить на нее ручки, то почувствуешь, как от нее идет необыкновенное тепло. Это действительно так, оно приятное само по себе. И тепло это идет от его души, которая витала между небом и землей, которая смогла вернуться. И в эту книжечку он вложил всю свою прошедшую жизнь, все, что состоялось, всех людей, не забыл упомянуть. Разом з близькими та друзями за стан улюбленого вчителя дуже хвилювались його студенти. Ми дуже переживали за Олега Семеновича, за його стан. Я дуже щаслива, що Олег Семенович зміг все це побороти і йти далі. На нього чекають ще дуже багато праці, дуже багато студентів, його учеників. І сьогодні була рада отримати в подарунок чудову книгу Олега Семеновича «Ковідний щоденник». Чесно кажучи, я з таким ренесансним розмахом здібностей і широких творчих можливостей, мабуть, ніколи не зустрічалася. Олег дійсно вражає різноманіттям своїх зацікавлень, і це велика рідкість. Мені здається, що творчість – це життєва необхідність Слепцова, в чому я вкотре переконалася, читаючи його книгу «Ковідний щоденник». Читала залпом, захлинуючись. Прочитала за один вечір і ніч потягу Київ-Івано-Франківськ. Я вважаю, що це найвизначніший твір Олега, тому що він написаний не тільки талантом пера, але ж і талантом жити і вижити. Для мене був особливо важливим один момент в цій книзі. Це вияв вдячності Олега. Він виступає як вдячний ученик своїх учителів, як вдячний син, вдячний чоловік, вдячний батько, друг, колега. Ці ретельні, дуже педантично подані його справочно-біографічні відомості про кожного, кого він згадує, це свідоцтво великої шани, великої поваги, любові кожному і вдячності по життю. Особливо зворушливим для Олега стало спілкування з Оксаною Кондрат'євою,
Займаючись в Лондоні старовинними вітражами, вона стала його аспіранткою і захистила дисертацію онлайн. У ковідному щоденнику Олега Сліпцова рефреном проходить думка про силу мистецтва, про незламність митця. І саме сьогодні, коли в Україні розгорнулася найжорстокіша війна в Європі від часів Другої світової війни, ця книга набуває нового виміру. Адже на кожну руйнацію буде творіння, на кожну протидію буде дія за третім законом Ньютона. Архітектор, поет, музикант, графік. І все це в одній особі. І, звичайно, що не поділитися з цим в турботні хвилини свого життя було б абсолютно неправильно. Книга підтверджує, що потенціал цієї творчої людини знаходиться на вищих щабелях гуманізму. Зустріч з ним завжди енергетично доцільна, і відлуння цієї енергетики надихає його друзів, співбесідників з наснагою на творчість. Книга довершена естетично. Так може зробити тільки архітектор. Відчувається задум, композиційний задум самої книги. Чередування тексту, чередування графіки. В ній відчувається, як завжди у архітекторів, ідея, задум, реалізація. Це характерно для самого Олекси Семеновича. Довести до довершеності. Мистецтво Олега Сліпцова має енциклопедичний, панорамний вимір. Ця людина нагадує мені Леонардо да Вінчі. І те, що він пройшов важкий шлях випробування, те, що Бог пустив йому хворіти і навіть вмирати, це теж нагадує про шлях великих велетнів, тому що їм дано вмирати і воскресати. Отже, Христос воскрес і воскресив цю людину. Для чого? Для того, щоб велетень творив. Ернест Хемінгуей казав: коли ви дочитаєте до кінця справжню, гідну книгу, вам буде здаватися, що все це трапилось з вами. І саме такі відчуття виникають у кожного, хто перегортає останню сторінку щоденника Олега Сліпцова. Автор спонукає читачів до самопізнання, постійного вдосконалення. Його книга – це духовне джерело. Вона є провісницею знань, любові, толерантності, справедливості і добра, тих головних цінностей, які складають інтелектуальний і духовний потенціал української нації.